Власова, Макс Леонов. Ветер надежды, теплый, нежный, и бегу на крылья. Ай, нари-нари-нари-не! Я тобі кажу, це моя фірмова фішка була, коли я чула пісню Жені Власової «Нарі-нарі-нарі-не». Женя, ну, ти легенда, ти ж розумієш. Я дивилася цей номер і мурахи по шкірі. Селін Діон, ти, маленька Женя Власова. Як взагалі ваші емоції після цього? Понимаешь, я так старалась сдерживать слезы весь период, когда пока еще трохи потіла. Шла тренировка. Шла тренировка, представь себе. Когда мы еще с Аленой Калиденко вместе, она была вместо малышки, боже, я так плакала, у меня просто, ну вот слезы именно ручьем. И я настолько начала переживать, что меня накроет истерика прямо на эфире, что я как-то немножко себя так притопила в этом смысле, потому что это очень трепетный номер, и он... я, наверное, буду плакать как раз, когда буду смотреть уже. Вот, переглядать. Макс, как цей тиждень прошел для вас? Ну, взагалі в нас кожен тиждень проходить досить емоційно, насправді, і цей тиждень теж не виняток, але... Дуже насичений. Так, але, ну, то була розминка перед вокалом Жені на сцені. Так, ти ж заспівала сьогодні в кінці номера. Представляєш, як це вот, станцювати, я запихана по ступенькам, красиво должна забіжати і ще взяти високі ноти. Это экстремально, это так, но это так красиво, это настолько вот, режиссерская задумка просто для меня, ну это идеально для меня, для моих ощущений внутренних, это так круто. И важно было вот все проделать хорошо, и, конечно, у меня вопросы було, всегда к себе есть. Це було настільки на одному диханні, що Женя якось мені, типу, взагалі, мені здається, що в нас дуже мало танцю. Я кажу, ти що? Да, нас там а тобі вже замало. Фігури, інші фігури. Я кажу, просто цей танець дуже, дуже підійшов їй емоційно до її стану внутрішнього. І тому він зайшов дуже легко. Так і є. Я говорю, слушай, Макс, а ти не кажеш, що ми тут як-то... Він говорить, да ні, смотри, от тут це, от тут то, от тут. Я говорю, да, реально, дуже багато всього. Але я цього не відчутила, як тяжеле щось для себе. Правда, Макс. Але я знаю, що у Макса є прийомчик перед виходом на паркет. Ви мені зізналися зараз поза кадром. Що ти робиш з Женєю, щоб вона заспокоїлася? Ну, по-перше, це ну, на БДСМ точно. Ну, знаєш, сьогодні тут вже стільки було всього, що я не здивуюся. Ні, ну я інший партнер. Я все ж таки за правду і за те, щоб жінки завжди в свою сторону чули приємні слова, компліменти. Стоп, ти можеш продемонструвати, як це було? На кому? Можу на обох з вас. Ні, я на Жені. Ти Женю готував до виступу. Вона вже не спрацює, тому що вона вже знає мою фішку. Ні, хоча я... це не фішка, а це правда, Женечка. Я розкажу, подожди. Тихіше, будь ласка. Шановні молодята. Тихіше. Які молодята? Ми вже тут шостий ефір. Які це молодята? Дуже, да. Ти правда дуже гарно сьогодні виглядаєш. Дуже красиво. Красиво. І тобі дуже личить усмішка. Красиво. Отак. Красиво. Та-ра-ра-ра-та. Ну, це ти як на нас. Ведуча на ваше весілля. Діло в тому, що правда мене це обезоружило. Я так волновалась. И Макс меня очень часто перед сценой, перед выходом как-то старается уравновесить, но на меня редко что влияет. И даже мне хочется скорее вырваться из его рук и давай что-то делать. А тут вдруг, когда я вдруг услышала, ты такая красивая сегодня. Я така, боже, я така красива, пошла я потанцую. Ну я просто нагадую, що минулого ефіру ти була Малефісента. Ну да, тут не скажеш. Невелике уточнення, не сьогодні, я взагалі сказав, що вона дуже гарно виглядає, вона дуже красива. Не тільки сьогодні, блін. Так, Макс, все, молодець. Всі поаплодували, Макс молодець. Дякую. Так, молодець. Дякую. Молодець. Отож. Отож. Спонсором бекстейджу «Танці з зірками» є «Нова пошта». Хочеш отримати відправлення без черг? Замовляй доставку у поштомат. Ти легко знайдеш його у своєму під'їзді. Взувай капці, бери смартфон і забирай відправлення всього в один клік. «Нова пошта» – зручніше для тебе. Кумири. Ми зрозуміли, у Жені кумир – це Селін Діон. Макс, хто в тебе кумир, окрім Жені Власової?
ладно, це зрозуміло. Ну, мабуть, це якийсь... чоловік повинен бути. Да. В тебе? Може чоловік, може жінка ще. Ні, є Женя, чоловік, так. Кумир-чоловік. Напевно, це щось між Сергієм Шнуровим. Да, і серйозно. Отвечаю. Вау. Реально. І... Дідзю? Ні, все. Це класно. І дідзю. Ні, просто Сергій Шнуров. Все. Окей, добре. Так. Потім поговоримо. Ні, пішли поговоримо. Скільки відкривається для нас усіх. В нас є, звісно, питання від глядачів бекстейджу. Так, закрили оченятки. Зараз буде магія. Макс, я слідкую за тобою. Давай, давай, давай. Добре. І поїхали. На моїх бровях. А тепер дістаємо питання від глядачів бекстейджу. Так, що, відчиняти очі можна? Очі, так, вже. Відчинили. Да, ми вже закінчили ефір, а ти ще закритими очима стоїш. Нова пошта. Угу. Знов нова пошта. Так. Усі ваші танці життєстверні, знаєш таке слово? Да, конечно. Про силу і перемогу. Женю, яка вона сильна, сучасна жінка? Яка? Ой, вообще это украинская женщина. Вот если мы хотим понимать вот этот момент того, какая женщина идеальна, это украинская женщина. Как можно быть? Я честно, я не понимаю, как можно иметь трое детей, мужа, не всегда такого, как хочется, и быть при этом красивой, ухоженной, и хоть даже безумно уставшей, но с помадкой на губах. Боже, это идеальная женщина. Украинская женщина для меня вообще это, ну, восторг вызывает. Я все время любуюсь. Кожен день. Можна? Я це що? Хочеш відповісти на питання? Да, як чисто як чоловік. Давай. Кожна жінка ідеальна, тому що в неї є, вона як коктейль, як, ну, намішано все взагалі, всі емоції, всі смаки, і вона ідеальна. Боже, Макс, це я правда. Не знаю, що з тобою відбувається. Ти сьогодні, ну, просто немає слів. Дуже дякую. В мене є, я можу продовжити. Давай. Але в нас вже незабаром. Я повинна вас вже відпускати далі. Я вам дякую. Макс Леонов, Женя Власова. Ну класні, ну круті. Ну подивіться, що робиться, люди добрі. Ну ви ще не голосуєте? Тоді смотри. Я йду до вас. А да? 4 плюс 4 – це 8, а нам сьогодні восьмерочки. У нас 4 вісімки. Ще моя четвірка йде, да? Розумієте? Пишіть в коментарях все, що ви думаєте, а я відпускаю цю гарну пару. Дуже дякую. Ти можеш мені сказати, що я красива, я відпущу? Та ти офігенна просто. І то слово, і я буду. Дуже красива. Станцюємо в новому сезоні з тобою. Я бояшка. А, він вже мене на наступний сезон кличе. Так, до свидання. Так. Іди з Власовою. Треба перемагати з Власовою для початку. Та то понятно. Це ми зробимо, це вже, ну, це зрозуміло. Ось завівся. Ой, завівся. А що? Так, все, я вас відпускаю. Давай. Ти втрох хочеш? А вже ж. Найзручніша доставка, а поштомат легко знайти навіть у павільйоні танців з зірками. От і я не втрималась і замовила відправлення відразу сюди. Якщо хочеш, щоб поштомат нової пошти оселився і у твоєму будинку, просто заповни анкету, яку знайдеш у описі під цим відео. А серед усіх, хто оформить заявку на встановлення поштомату, нова пошта розіграє сертифікати на покупки у книжковому магазині. Імена 4 переможців минулого тижня: Камбур Олександр Шихайлов, Владислав Молявчик, Шепетюк Тарас. Імена 4 щасливчиків ми оголосимо вже наступного випуску бекстейджу. Бекстейджу танців зірками. Танцюйте з серцем і обов'язково дивіться, коментуйте усі відео на нашому YouTube-каналі. А з вами була Міла Єрмєєва. Мене теж коментуйте. Я все читаю.